А що робити з тими електронними пристроями, котрі вже застаріли, нікому не потрібні? Цим питанням суспільство останнім часом переймається дедалі більше. І хоча переробка електроніки сьогодні є не настільки популярною, як, наприклад, переробка паперу чи пластмаси, двоє американських студентів запевняють, що від цієї справи може бути не менша користь, а то й навіть прибуток. Вистоявши у железних чергах, власники нових айфонів позбавлялися від мобільних, якими вони користувалися до цього дня. Однак викидають їх не просто у смітник. Уживані пристрої викуповує для переробки, а інколи навіть для перепродажу компанія Uranew. 2,5 роки тому цю фірму відкрили 2 студенти, які розуміли, що на цьому можна не лише заробити, але й принести користь довкіллю. Сьогодні кількість переробленої електроніки складає лише 10%, у той час як, наприклад, паперу, пластмаси, тощо 50%. Сподіваюся, що незабаром цей відсоток зросте, і ми будемо одними з перших на ці ниві. Аналітики підтверджують, ринок переробки електроніки у США дедалі зростає. Лише за 2 роки бізнес Uranew зріс на 200%. Утім, мета засновників компанії – доносити до людей важливість утилізації електронних пристроїв. Ми знаємо, що у людей є безліч електронних пристроїв, які валяються в офісах чи просто у шухлядах, і давно вже вкрилися пилюкою. Тож ми намагаємося пояснити, що коли вони здадуть це на переробку, то не лише допоможуть навколишньому середовищу, але й отримують за це якусь копійку. Як стимул, компанія пропонує готівку за вживані мобільні телефони та старі комп'ютери. Ті, що не працюють, йдуть відразу на переробку. Інші ж повністю перепрограмовують і продають з невеликою націнкою. У відповідь на скарги споживачів, навіть компанія Apple вирішила розпочати бізнес утилізації, пропонуючи знижки і подарункові картки тим, хто принесе непотрібну електроніку на переробку.